Паралельно на площі розпочалися й інші святкові заходи. Зокрема, вкотре здивували креативні бібліотекарі, які влаштували арт-майстерню біля приміщення центральної бібліотеки, де кожен перехожий мав можливість долучитися до одного з майстер-класів. Сьогодні у нас 12 майстер-класів безкоштовних. Всі олександрійці можуть прийти навчитись техніці ручної, якоїсь ручної мистецтва і забрати з собою ці витвори. Сьогодні у нас майстер-класи з кінусайгах, з канзаші. У нас є роботи, якими можна управляти. Сьогодні малюють 3D-ручками діти. Сьогодні роблять витинанки, ляльки-мотанки, граються в настільні ігри, роблять пасочки з кінетичного піска. Тобто ще дуже-дуже багато майстер-класів. Ми всіх запрошуємо, дуже раді. І це все для нашого рідного міста.